Саш, доброго дня. Я дякую за можливість спілкуватись сьогодні. В такому форматі знаю, що маєш багато активностей, і ми все-таки чекатимемо тебе в нашій студії, тому що завжди, як я кажу, є що спитати в народного депутата, тим більше людини, яка знає регіон і зараз працює в Києві, і якби може і звідти новин привести, і тут якісь речі актуальні, тобі відомі. Сьогодні говоримо про звернення твоє до міської ради. Нічого ж я на ти? Обов'язково тільки так ми так давно знайомі. Ну тобі зараз 19, а з 18 років ми знайомі. Боже, ми а я знаєш аж причаїлася. Думаю, зараз каже скільки знайомі, і все моє реноме про 19 рухнуло. Дякую здоров'я, радий бачити, радий чути і завжди із задоволенням спілкуюся з тобою, з вашою командою. Спасибі, дуже взаємно, Саш, і спасибі, що відгукуєшся, тому що не кожен народний обранець знаходить 15 хвилин для журналіста, але саме тобі я дякую за те, що вони в тебе завжди є. Отже, про звернення депутатське зараз коротенько, можливо, для тих, хто тему не знає. Я скажу, що воно стосується формату прощання із загиблими героями, військовими, жінками чи то чоловіками. А тут йдеться про гідне вшанування цих людей. Є ідея в громадськості, яка багато разів озвучувала, що варто прощатися з хлопцями, дівчатами, які втратили своє життя, віддали своє життя за Україну за нас. З центральної площі міста або перед театральною площею, як на театральній площі, як це було, але досі чомусь все відбувається так, як відбувається. З тишу телефон, аби він нам не завадив. І от тепер ми маємо звернення від тебе, чого народний депутат вирішив офіційно звертатися до міської ради у, у зв'язку з таким питанням. Здавалося б, це ж ну, типу, регіонального рівня питання. Навіть ну громади конкретної окремої однієї ну по перше, я і є представником у вищому законодавчому органу органі громади громади міста Кропивницькому і Кропивницького, і неодноразово до мене зверталися і родичі загиблих, і побратими загиблих, і волонтери зверталися. І це власне не перше моє звернення. Вже просто на перше звернення по пам'яті, коли це питання лише піднялося. Була відповідь, що ми над цим працюємо, напрацьовуємо процедуру, напрацьовуємо можливості і таке інше. Ну і власне на цьому тоді і закінчилося. Після того, як загинув наш земляк Дмитро Сінченко, людина, яку я дуже добре знав, з якою ми і товаришували, і багато дискутували і сперечалися. Але безумовно, це дуже яскравий громадський діяч в житті міста, і не лише міста, і України, і журналіст, і потім воїн, який віддав своє життя за Україну, і за це йому глибока шана повага. І це питання знову стало актуальним актуальним, тому що він був дуже відомою людиною, і знову це питання піднялося. Знову піднялося воно ну, в першу чергу родичами загиблих воїнів, волонтерами піднялося, громадськими діячами. Знову були широкі обговорення і в соціальних мережах. Знову ламалися списи, і знову є ну нерозуміння того, чому. Влада не хоче вирішити це питання ну відверто. Я не розумію. Тобто, я знаю кожного у владі, кожного і кожну, і я глибоко шаную цих людей, особливо за їх роботу під час повномасштабного вторгнення. Але мені щось не зрозуміло, чому ми наштовхуємося на стіну у вирішенні цього питання. Тому власне я знову написав звернення І навіть кілька звернень просто в мережі інтернет. Є одне звернення лише до сесії Кервоградської міської ради, але насправді там є особисті звернення до заступника заступника міського голови Мусіна, до секретаря міської ради Колюки. А до сесії я звернувся з тим, щоб це питання винесли на найближче сесійне засідання. Яке якраз відбувалося 14-го числа, і якраз воно було і в день добровольця, і в день поховання Дмитра Сінченка, і тоді була якраз сесія, але питання не було винесено, і ну для мене це трохи незрозуміла ситуація, тому що, на мою думку, якраз обранці громади вони. Нехай вирішать це питання, і я ну переконаний, що е, ну для того і мене, і депутатів в даному випадку Кропивницької міської ради і обирали е, городяни, щоб подібні питання вирішувалися, е, в тому числі ну на сесійному засіданні. Я чому питаю про звернення? Тому що як ти вже сказав, я добре знаю цих людей. Я так собі думаю, що вам доводиться спілкуватися з тих чи інших питань в усній формі. Ти мав розмову, тому що, наприклад, активістам громадським є низка аргументів, чому відбувається все так, як відбувається. Почнемо з того, що типу не всі родини хочуть, аби це відбувалося так масово. Це індивідуальна історія, це раз. Друге, і, мабуть, це ключове питання безпеки. Типу, що ми не можемо збирати так багато людей зараз, там, скажімо, в певній частині міста, так mm -hmm. можливо, можливо, мені б хотілося, якщо ти маєш аргументи від представників влади місцевої, щоб ти їх озвучив. Теж справді так, я мав багато і усних в тому числі і спілкувань з представниками влади. Є багато застережень. З цього приводу і давай я трохи пройдусь по тим речам, які ти вже в своєму питанні поставила, і як вони виглядають сьогодні в частині дискусії. Хоча я відверто кажучи, не думаю, що ми на цю тему маємо дискутувати загалом, а лише в деяких нюансах, в деяких аспектах. Так, от що стосується, Ну, таке поховання, таке прощання вірніше, яке ну, урочисте, наприклад, на центральній площаді міста, має відбуватися виключно за бажання родичів, виключно. Тобто, це, це не може бути так, що це влада сказала, і якщо родичі проти, то все рівно таке прощання відбувається. лише за бажання родичів. Якщо родичі бажають, щоб. Громада мала можливість почесно провести в останню путь героя, то тоді вже влада зобов'язана забезпечити таке прощання. Знову ж таки, яка це буде площа чи центральна площа імені площа Героїв Майдану чи це театральна площа, як це було в минулі роки? Є сьогодні обговорюється і площа. Передмість виконкомом, в тому числі, обговорюються вали, але тут же сенс, чому би я, наприклад, і чому і в тому числі і родичі, і активісти виступають за площу героїв майдану, тому що ну вона пережила дуже буремні часи, починаючи з 2004 року, в тому числі революцію гідності в 2014-му, і так далі, і тому подібне. Більше того, це центральна площа, де вона найвелелюдніша, де постійна артерія, і багато людей проїздить, і вони можуть побачити, що відбувається. Прощання багато людей проходить і вони можуть зупинитися і віддати шану загиблому герою. І там встановлено дзвін, і це теж символічно буде подзвонити в цей дзвін при прощанні з героєм. Тому власне більше всі схиляються все таки до площі героїв майдану. Та і влада, яка на мою думку, категорично я в цьому переконаний, має вийти і віддати шану, покласти квіти, можливо, сказати якесь слово невелике. Тобто, мова не йде навіть там, деякі кажуть, це треба апаратуру звукопідсилювальну, Це буде мітинг. Про це мова не йде взагалі. І я на прийомі мене було. Багато людей з цього приводу мова про це не йде. Але добре слово віддати шану, ну так має бути. Потім я згодом скажу про деякі міста, де і як це робиться. Але знову ж таки, процедура, яка може бути, якщо вже все-таки родичі погодились. На саме таку почесну процедуру прощання процедура може бути це з під'їздом траурного кортежу, з винесенням труни, з почесним караулом. Ну біля театральної площі був ще військовий оркестр. Я думаю, що якраз з безпекових міркувань. Театральний військовий оркестр цього не варто робити, але почесний караул має бути обов'язково, на мою думку. Це прапор на труну, це прапори, це знову ж там дзвін, це, це якісь слова вдячності. І, і потім кортеж далі продовжує свою ходу. Куди це? Чи це в церкву на відспівування, чи на кладовище. Це вже ну, так як сценарій цього поховання має бути розписаний. Може бути інший сценарій. Наприклад, коли родичі кажуть: Ні, ми не хочемо на площі але ми хочемо, щоб він чи вона герої загиблі, вони проїхали останній раз вулицями міста, центром міста, і, наприклад, достатньо буде можливо призупинитися. На хвилину біля школи, де він ще вона вчилася, і вийде там, можливо, директор школи, можливо, вчителька, можливо, діти одну хвилину э, постоять, попрощаються, покладуть квіти. Можливо, перед тою самою центральною площою кортеж призупинився. Так само хтось підійшов, попрощався, схилив коліно, схилив голову. Можливо, це там десь під його роботою, і можливо, він працював на заводі під'їхати до провідної хвилина, Вийшло керівництво, вийшли й обійбувші об об ті, з ким він працював, попрощалися. Таке теж можливо без невинесення, наприклад, труни і прощання Берися, безпосередньо я на тво... площі. Я зрозуміла твою думку, що маємо порадитися з річними першу чергу й мати кілька варіантів. Я що хочу спитати, а. так сталося, що ми живемо в час. Викликів, яких ми не мали раніше, вони стоять в тому числі і перед органами місцевого самоврядування. Я сьогодні цим людям не заздрю. Тому що я добре пам'ятаю 2015 рік, коли почалися прощання. Мені тоді доводилося працювати радником голови облдержадміністрації. Я пам'ятаю наради, де ми вирішували разом з рідними, загиблих, з ініціативними групами, як це має відбуватися. Це питання, яких Україна досі не мала. Так вони складні, особливо на такі чутливі теми. Тепер питання, все, що ти кажеш, може бути, так, звісно. Але ми з тобою зараз фантазуємо, чи вже є інші міста, де така практика є. Ми сьогодні маємо звідки списати перше питання, це так. І ще одне: чи немає сенсу якась, ну, скажімо так, уніфікована для всієї держави обов'язкова ну, позиція, якісь обов'язкові в цьому урочистому прощанні, чи просто прощанні? От що оці пункти мають бути обов'язковими. Як ти вважаєш? Дивись, ну ми ще потім про безпекову складову поговоримо. Так по-перше, в інших містах, в дуже великій кількості міст прощаються, все-таки урочисто прощаються, урочисто віддають шану. В багатьох містах це навіть піша хода. Зрозуміло, що є такі міста великі, де складно з пішою ходою, і де взагалі складно з. Тому що якщо людина там, наприклад, якщо Київ ми кажемо це 3 мільйонне місто і треба кортежом їхати з одного берега на інший, то це час, це, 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 це корки і багато таких інших питань. Тому я не дуже вірю в уніфіковану процедуру, тому що знову ж таки є прифронтові міста, де обстріли ну там можуть бути раз на годину, це інша річ, що стосується. Кропивницького, який дякувати Збройним силам України, все таки мирне місто, хоча знову ж ворог серйозно тероризує і наше місто, але ну, наприклад, і порівнюючи з великими містами, я особисто був у відрядженні у Львові і став свідком такого почесного поховання. Там воно дуже серйозно організовано, дуже докладно прописана процедура. Тобто, по перше. На центральній площі міста ринок виставляють задовго до цього інформацію про те, що тоді відбудеться поховання такого то героя України воїна. Інформацію про цього воїна, його біографію, його нагороди, якщо такі є, і, і запрошується громада схилити голову. На центральній площі перед ратушою, якщо ми кажемо про а, вже орган державної влади, е, орган місцевої влади вірніше, і е, приїжджають туди. Кортеж приїжджає офіційне поховання. Там грає сурмач, е, останню мелодію, і е, там може бути по три, по чотири труни. На жаль, але ну так е, відбувається. Обов'язково е, має слово представник влади, як правило, міський голова садовий. Е, ну, принаймні, я так бачив. Е, потім після цього е, там є теж піша хода. Вона передбачена, можливо, не у всіх випадках, але вона передбачена центром міста е, з хрестом і. Е, е, Труну з тілом загиблого, з тілом героя тоді вже, як правило, транспортують в гарнізонний храм, де відбувається відспівування уже загиблого. Ну і похорон на Личаківському всім відомому кладовищі, там, де є алея почесних поховань. От вам велике місто, тому що в деяких коментарях в Фейсбуці закидували, що. Ну, такі поховання відбуваються лише в малих містах, а в великих вони не відбуваються. Це неправда, відбуваються, і в тому числі в Києві відбуваються багато е, таких е, дуже велелюдних е, прощань. Відбуваються на Михайлівській площі, в Михайловському золотоверхому соборі, і, е, наприклад, всім відомо, да Вінчі е, там е, е, з ним прощалися, і, і багато багато відбувається таких речей. питання речів. безпеки. Питання безпеки, ну дивіться, питання безпеки в нашій країні не існує, тому що от кілька хвилин тому було в Кропивницькому знову була повітряна тривога. Але коли ми кажемо про питання безпеки, то його і у Львові немає питання безпеки, його немає цього питання ніде в країні. Але коли ми кажемо, наприклад, про прощання лише на далекосхідному кладовищі, то там немає. В радіусі 10 кілометрів жодного укриття. Тому чи є там чи стоїть питання безпеки, коли ми кажемо про прощання лише на далекосхідному кладовищі? Стоїть безумовно. А тепер, коли ми кажемо про центральну площу міста, навколо є кілька бомбосховищ, і у випадку повітряної тривоги безумовно прощання має закінчуватися, і всі, ті, хто прийшли на прощання, які всі інші громадяни України, мають. Залишити це місце і е, піти в бомбосховище це однозначна історія. Але коли мені кажуть, що тут стоїть це питання, наприклад, того, що це масові заходи, це масовий захід, який може зібрати якусь кількість е, е, людей, велику там кількість, то ну, по перше, наприклад, е, кожного дня е, о 9 годині, коли хвилина е, мовчання, виходять теж люди е, на центральну площу. І це не одна людина, це там щонайменше два десятки людей, і кожного дня це відбувається. Привожу ще один приклад. На минулому тижні відбулося два заходи по-перше, анонсованих по-друге, дуже велелюдних один з яких це біля на театральній площі е був захід з приводу. Е Теракту, який вчинила е, Росія е, в Маріупольському Маріуполь. драматичному театрі, і там він був дуже велелюдний. Щонайменше 100 людей було е, і е, захід організований владою, дуже гарно організований. Е, потім в цей же день е, в одному місці, е, поруч з яким знаходиться е, військовий медичний заклад. Теж відбувався волонтерський захід захід, е, і там було щонайменше людей, 300, з яких десь 50 дітей, і близько там бомбосховища немає. Я категорично підтримую такі заходи. Категорично постійно кропхаб проводить заходи теж в центрі міста, е, волонтерські, дуже необхідні нам е, і в частині е, збору коштів, і в частині підтримки е, і воїнів, і волонтерів. Але бачите, все це ми можемо проводити, а це не можемо. Коли там трохи іноді кажуть, тиснуть, що там на церкву. Тепер дивіться провели людність. Коли ми святимо Пасху, скільки людей збирається в церквах, від 100 до 500. Жодна церква в Кропивницькому не має бомбосховища. Пасху святять взагалі цілу, майже цілу добу і святять в дворі 300-400 людей. І ну, я не думаю, що під час повітряної тривоги припиняють святити Пасху. Тому аргументи з приводу того, що тут є, от якась безпекова така: ну, давайте заборонимо служби в церквах, давайте заборонимо концерти в філармонії, які постійно теж відбуваються, і таке інше і тому подібне. Але тут краще в такі дні поховань заборонити. Якісь е, е, розважальні е, е, заходи, тому що тут ми зранку похоронили наших героїв. А вже з обіду починається якась гульня за 100 метрів від того місця, де ми з ними прощалися. Ну я думаю, що е, заклади можуть потерпіти і не включати там розважальну музику. Наприклад, ніхто не каже, що не, не треба там годувати і годувати людей. Але ну танці я не думаю, що доречні в такі дні. Згодно з тобою. І на завершення нашої розмови питання про твої подальші дії, тому що ось. Був запит, просив розглянути питання на черговій сесії міської ради. Його не внесли до розгляду. Що буде далі робити депутат Верховної Ради Олександр Данунце? Ну, ми, по-перше, розбираємось, чому так сталося. І я би не хотів зараз нагружати цим питанням, бо це питання е, більше бюрократичне, е, хоча я розумію, чому так сталося, і ми з цим розберемося. і Я абсолютно переконаний на 100%, що на наступному засіданні сесії Кропивницької міської ради це питання буде винесено. Якщо в мене не буде парламентського тижня, то я сам особисто приїду на сесію міської ради і виступлю перед депутатами і аргументую їм свою точку зору. Переконаний, що разом зі мною прийдуть представники ініціативної групи, ініціативних груп, навіть і родичів, і близьких, і побратимів, і волонтерів, і активістів і таке інше. Тому я переконаний, що ми і я сподіваюся на. Чесну громадянську позицію патріотів України, депутатів Кропивницької міської ради. Я дякую тобі за розмову сьогодні і будемо спостерігати і інформаційно підтримувати цю тему, бо ми теж нею опікуємося. Дякую навзаєм. Слава Україні! Героям слава!